Уряд України високо цінує ту роботу, яка була проведена народними депутатами України по підготовці нових податкових ставок і нової редакції податкового кодексу. І сподіваюся, що так само члени українського парламенту цінують ту роботу, яка проходила 6 місяців по підготовці нової редакції податкового кодексу України. Саме тому, шановні народні депутати України, наша пропозиція полягає в наступному. Пункт перший. Ми пропонуємо з 1 січня запровадити нові ставки податків, внести необхідні зміни до чинного податкового кодексу. Пункт другий. Ми пропонуємо прийняти в першому читанні редакцію податкового кодексу, яка запропонована урядом. Пункт третій. Ми пропонуємо, щоби парламент України разом з урядом України доопрацював урядовий проєкт змін і не вводити його ні з 1 січня, ні з 1 лютого, а після нашої тривалої дискусії, після широкого публічного обговорення, після підготовки українського бізнесу і сприйняття українським бізнесом цих податкових змін, ввести його в дію протягом 2016 року.